Я дуже щасливий, що я повернувся, що я відновився. І ця перемога додасть як мені впевненість, так і команді. По-перше, основна задача в нас була – це перемога. Ми її досягли. Були моменти, які добре в нас вийшло, були моменти, які не дуже. Тому розберемо цю гру і подивимось, як ми грали з камери, і що виходило, що ні. Зробимо поправки та будемо рухатися далі. Непогана команда, нова, новий тренер, нові гравці. Вони ще тільки недавно зібрались, тому я вважаю, що в них все попереду. Вони зіграються та буде дуже гарний колектив, який буде достойно представляти місто Одеса. Я надзвичайно радий забитому голу. Давно чекав, давно хотів забити при домашніх, скажімо так, стінах. І дякую, що мені це вдалося. Дякую команді, дякую Кузі. До речі, я не говорив вже інтерв'ю. Дякую Кузі за передачу. Передача просто класна, шикарна. І мені залишалось тільки підправити м'яч в ворота, тому можна сказати, більше відсотків – це його гол, чи мій. Ми граємо для своїх болівальників. Сьогодні їх було досить таки багато. І я надіюсь, що ми їм змогли підняти трішки настрій своєю грою, своїм результатом. Тому будемо готуватися вже до наступних матчів і радувати їх в наступних матчах. Я дуже щасливий. Дуже щасливий приєднатися до команди, бути тут, в Кривому Розі, і грати в чемпіонаті України. Тільки позитивні емоції, тим більше ми почали з перемоги. Того тільки позитив, тільки хороші емоції. Я вітаю команду і рухаємося далі. Дуже гарний стадіон, компактний, прийшли люди, за що їм дуже дякую, вболівальники. Підтримало це, відчувалося. Всі зараз хорошим настроєм після перемоги будуть проводити цих декілька днів, готуватися, настроюватись на гру. Того все добре. Я впевнений в хлопцях, хлопці впевнені в своїх силах. І готуємося.